Аномальна спека пригнічує не тільки людей, а й рибу. У такі пекельні періоди практично нічого не клює. Втім, на ставку неподалік Іршави досвідчені рибалки знають, як правильно виловити трофей, навіть попри несприятливі погодні умови. Жару вона не є на неї, як би казати, то жара її душить, погода не як казати, впливає, і вона не клює, не їсть. Але як чуть-чуть похолодає, приміна погоди до після дощику, як воно під час дощу може клювати, або після переміни погоди, як воно похолодає чуть. Бо вона зараз вся поверху плаває, ходить, то у столу об короб, він все на дно зараз сидить. Там, де яма, він на ямах, і він там обично там усі видихає, там вода прохладна. Тут на жарку воду йому, як би казати, кислород. Зараз популярне нічне рибальство. У сутінках її прохолодніше, і риба стає активнішою. Рибалки таборяться з наметами по підліз та на полянах, звідки відкриваються неабиякі краєвиди на озеро, а ще це місце трофеїв. Трофейні ми зловили цього року 14 кілограмів, короб дзеркальний був, дикий короб 12600 був, 12200 був короб дзеркальний, зловили. І тут риба водиться, як казати, є сом, великий сом, є судак великий. Сом має десь до кілограм 20, так бачив на свій погляд, ну, по його голові, так він там у кінці біля шлюза там водився, плавав, і там я його так замічав, часто він там буває. Спека таки дається в знаки, тож відвідувачів менше, як каже власник відпочинкового комплексу. Однак цей час використовують, аби привести все до ладу. Укріпити дамби, полагодити пірс та альтанки і облаштувати нові місця для відпочинку. Вже останні майже 10 років ми змінили орієнтацію цього підприємства, зробили зариблення ставка. Це місце стало улюбленим як для місцевих рибалок, так і для приїжджих, які приходять, відпочивають у нас на нашому об'єкті. Ми хочемо зробити це для сімейного відпочинку, щоб люди могли на нашому ставку могли не тільки ловити рибу, могли тут якісно відпочити, скуштувати місцеві блюда. Влаштовують на озері і турніри зі спортивного рибальства. Також щороку проводять соціально важливі акції для людей з інвалідністю. Щорічно на нашому підприємстві ми проводимо змагання людей з обмеженими можливостями, робимо для них таке свято, щоб вони могли на нашому підприємстві прийти, відпочити, половити рибу, поспілкуватися, гарно зварити уху. Попри повільну стабілізацію ситуації з ковід-туристів, каже пан Сергій, поменшало. Все ж внутрішніх туристів та відпочивальників, хоч і небагато, все ж вони знайдуть на ставку той спектр відпочинку, який давно хотіли.